Вітаю вас, друзі! Я розумію, що настрій у вас не позитивний, а думки пов'язані зовсім не зі спортом. Тим не менш, всупереч усіляким негараздам, потрібно жити, працювати і вірити у краще. Тож, до вашої уваги черговий спеціальний випуск програми «Sport Ukrainian International», який буде майже повністю присвячений 14-й церемонії Герої спортивного року. Для того, аби трохи підняти вам настрій та додати позитиву, за декілька миттєвостей ми з вами перенесемося до Київського театру оперети. Саме тут минулого тижня проходила 14-та церемонія вручення українського спортивного Оскара за підсумками 2019 року. Мені пощастило відвідати вже вп'яте подібне свято. Звісно, кожного року була своя родзинка. Але головне – це те, що тут є можливість не тільки побачити майже всю спортивну славу України, але й поспілкуватися із зірковим сузір'ям. Тільки тут, мабуть, раз на рік спортивні герої дозволяють собі вдягнутися святково, відпочити фізично і морально від змагального напруження і відчути себе справжніми селебриті. А зараз ви в цьому переконаєтесь. Отже, до вашої уваги наш власний погляд на 14-ту церемонію Герої спортивного року. Підготовка до свята розпочалася години за дві до його початку. Перед театром оперети чи не найпершими почали збиратися журналісти для того, щоб не пропустити поважних гостей, номінантів та олімпійських академіків, які визначали переможців. Ну а вони, як і годиться таким церемоніям, проходили по червоній доріжці, робили пам'ятні фото і відповідали на питання представників мас-медіа. Головний натхненник українського спортивного Оскара, президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка, ділячись своїми очікуваннями, зазначив, що ніколи не знає прізвища переможців, але щасливий від того, що свято вчергове відбувається, що привертає підвищену увагу не тільки з боку спортивної спільноти, але й найвищих керівників держави. Цього разу Національному олімпійському комітету вдалося традиційно забезпечити для переможців солідні винагороди, а ще сплатити з них податки, що також важливо. А новоспечений міністр молоді та спорту Вадим Гуцайт сказав, що поки не звик до свого нового статусу, що потрібно багато зробити задля спільної справи і що лише спільними зусиллями можна досягти успіху. Відзначимо, що відбір претендентів та номінантів церемонії проходив у три етапи. Спочатку експертна комісія фахівців Національного олімпійського комітету і Міністерства молоді та спорту України провела детальний аналіз виступів наших спортсменів на головних спортивних стартах року, підготувавши розгорнутий список із 6-8 претендентів у кожній із 9 номінацій. Після цього упродовж 2 тижнів тривало голосування спортивних журналістів нашої країни. За підсумками голосування, в якому взяли участь 250 провідних спортивних журналістів з усіх регіонів, була визначена трійка претендентів, серед якої академіки вибрали переможців у кожній номінації. Якщо поважні гості виглядали святково спокійними, то претенденти на перемогу помітно хвилювалися. Своїми сподіваннями з нами поділилася претендентка відразу на 2 спортивних Оскари Ярослава Магучих. Насамперед хочеться стати олімпійською надією України, тому що приїжджаєш сюди втретє. І в минулих роках я теж була у цій номінації, вже хочеться в третій раз її виглядати. Серйозно? Так. Тому я більш люблю ставки на олімпійську надію України. Але, звичайно, приємно, коли тепер, якщо мене оберуть, що я буду виграю Олімпійську надію України. А це саме назва, вона дає такий поштовх? Так, поштовх вперед і поштовх до Олімпіади. Ну і як завжди випромінювала чарівність і шарм Марина Бехраманчук, яка претендувала на перемогу в номінації «Сенсація року».
Звичайно, важливо, тому що це неймовірний вечір, це відзнака найкращих спортсменів, так що сподіваюся, що сьогодні все буде чудово. Як довго готувалися взагалі до церемонії, як обирали сукні взагалі весь свій образ? Насправді, знаєте, відготуватися важко, тому що збори, тренування часу не вистачає, і в рідному місті взагалі щось знайти було важко, тому весь образ безпосередньо підбирала в Києві завчасно, і лише вчора повернулася зі зборів на саму церемонію. Наскільки звично бути на підборах в такому вишуканому вбранні, а не в спортивному костюмі? Ну, як не дивно, відчуваю себе дуже комфортно і, ну, взагалі, знаєте, не відчуваю якогось такого незвичного стану. Для мене це такий же самий фактично комфортний стан, як і, в принципі, спортивний одяг. Розпочалася церемонія яскравим танцювальним номером та коротким відеофільмом, в якому промайнули головні спортивні миттєвості 2019-го. І тут можна було відчути, наскільки ж великий у нас спортивний потенціал. На жаль, президента України Володимира Зеленського на святі не було. Але традиційне та звичне вже для українців відео з подяками, обіцянками прийти наступного року, зробити спорт стратегічно важливим для держави та визнанням помилки щодо необхідності окремого молодіжно-спортивного міністерства, яке було нещодавно відроджено, присутні побачили. А потім уже звичні ведучі українського спортивного Оскара, теледіва, дружина нового спортивного міністра Оксана Гуцайт і шоумен Анатолій Анатолійович оголосили першу номінацію. У номінації «Найкращий тренер року» представлено Юрій Марченко, особистий тренер Ольги Харлан, чемпіон світу. Тренерський дует Світлана Кузнєцова і Геннадій Білодін. Особисті тренери Дарій Білодін, чемпіон світу, чемпіон Європи та двох європейських кубків цього року. Володимир Шацьких, особистий тренер Жанна Белюка, чемпіон світу, чемпіон Європи та двох європейських кубків з рекордської мови. Доброго вечора всім. Дуже щасливі бути сьогодні тут з вами, серед героїв спортивного року, серед людей, які є гордістю нашої країни. Низький уклін тренерам, які таку любов до спорту нам в нашому житті надали. І ще така велика відповідальність, коли ти береш маленьку дитину за руку, приводиш до секції і потім говориш, що з тебе вийде справжній олімпійський чемпіон. Це дуже, я не знаю, яка повинна бути сила волі, мужність, щоб це зробити. Низький вам уклін, дорогі наші тренери. Ну що, готові? Готові. Світлана Кузнєцова, Геннадій Білодір! Дуже щасливі та награді. Ну, це велика честь для нас. Хотілося б поблагодарить организаторов данного мероприятия. Это Национальный олимпийский комитет в лице Сергея Назаровича Бубки и его дружной команде. Хотелось бы поблагодарить всех тех, кто поддерживал нас и поддерживает. Огромное вам спасибо. Хотелось пожелать всем нам удачи, новых свершений. Всього найкраще і нових побед. Спасибо огромне. Володимир Іванов, олімпійський чемпіон з волейболу на іграх у Мехіко 1968 року. Чемпіон Європи і бронзовий призер чемпіонату світу. У складі збірної України чемпіон СРСР 1967 року. Згодом у якості тренера привів Сокіл до бронзових нагород чемпіонату Союзу. Шлях Володимира Іванова до Олімпу був непростим. Хлопця, що приїхав з Поліссі вчитися у Київській інституті фізкультури, вважали непридатним до великого волейболу. Він не мав видатної антропометрії, зате невтомно шліфував свою техніку. Досягши небаченою майстерністю проміняча, він випередив розвиток світового волейболу на кілька десятиліть. Зараз Володимир Іванов є популяризатором волейболу і ветеранського спорту. Наталія Клімова – олімпійська чемпіонка з баскетболу в іграх 1976 року.
жіноче баскетбольне золото грає було першим в історії ігор. Наталія Клімова здобула його у складі збірної Радянського Союзу. На Олімпіаду вона їхала у статусі дворазової чемпіонки світу і триразової чемпіонки Європи. Де б не виступала Наталія, усюди в неї знаходилися вболівальники. За неї навіть закріпився офіційний титул «Міс баскетбол». Завжди ошана і граційна, вона заворожувала вболівальників. Іноді за кордоном фани починали вболівати навіть проти своїх команд. Так імпонувала їм манера гри ефектної української баскетболістки. Володимир Іванов, Наталія Клімова, спортивна слава України. Дуже часто згадують такі гарні висловлення, які я колись зробив. Не кожен може посмотреть завтрашній день, заглянути в завтрашній день. Я переконаний в тому, в тому, що зараз в цій залі сидять люди, які можуть заглянути в завтрашній день. Згадайте, коли ви розповідаєте, що ви станете чемпіоном світу, олімпійським чемпіоном, чемпіоном Європи, пам'ятаєте? А хтось посміхається, хтось не вірить. А потім, коли ви привозите золото, вже ніхто не згадує те, що вони не вірили, тому що ви можете заглянути в завтрашній день. Я переконаний і дякую тим тренерам, які також можуть подивитись в майбутнє і сказати, оці хлопчики, ці дівчата в майбутньому будуть гордістю нашої країни. Я хотів би також подякувати тим людям, які своїм власним досвідом, прикладом надають велику наснагу і для того, щоб досягати результатів, для того, щоб мріяти і робити мрію реальністю. У номінації «Зірка, що сходить» представлені Олексій Середа, чемпіон та срібний призер світу чемпіонату Європи серед дорослих. Четверте місце на чемпіонаті світу зі стрибків у воду серед дорослих вишка 10 метрів. Наймолодший чемпіон Європи у історії 13 років. Дар'я Снігур, чемпіонка юніорського турніру серії великого шалону з тенісу Уімблдон 17 років. Назар Чепурний, чемпіон світу, справи на перекладині, срібний призер чемпіонату світу у командні змагання, бронзовий призер в єдній вправі серед юніорів зі спортивної гімнастики, володар трьох золотих командні змагання, в єдній вправі, вправи на коні і срібної вправи на кільцях народ 15-го літнього європейського юнацького олімпійського фестивалю. 17 років. Переможець з номінації «Зірка, що сходить» Олексій Середа. Ми запрошуємо тебе до слова. Здравствуйте всем. Хочу сказать всем спасибо, кто меня поддерживает, кто болеет за меня. Также хочу сказать спасибо тренерам, тех, кто меня тренирует, всем. Сейчас я вам лучше. Всем родным и всем желаю удачи в спорте. У номінації «Разом із олімпійцями» на нагороду претендували чемпіон світу з кікбоксингу ВАКО Віталій Дубіна, чемпіонка світу та других європейських ігор, віце-чемпіонка Європи з боротьби самбо Анастасія Сапсай та чемпіон світу та Європи з пауерліфтингу в категорії 120 кг, володар світового рекорду в триборстві Олексій Бичков. Олексій Бичков! Большое спасибо вот всем за то, что они помогают нам быть, становиться чемпионами. Вот. И вот сидел, задумался на тему, что такое спортивная победа. А спортивная победа, на мой взгляд, это огромный механизм, в котором каждое звено
принимает какую-то важную роль. Вот. Что хочется сказать, чтобы этот механизм с каждым годом работал все лучше и лучше. Спасибо каждой детальке из этого механизма за то, что я нам помогал. По номинації «Сильні духом» представлені Максим Кріпак, п'ятиразовий чемпіон та срібний призер чемпіонату світу з плавання серед спортсменів з ураженням опорного апарату. Марина Піддубна, дворазова чемпіонка світу, дворазова срібна призерка та бронзова призерка чемпіонату світу з плавання серед спортсменів із порушенням зору. Тотально незрячі. Дмитро Українець, чемпіон Європи, голкіпер, капітан національної збірної команди України з футболу серед спортсменів із порушенням слуху. Визнаний найкращим воротарем чемпіонату Європи 2019 та найкращим гравцем серед спортсменів з інвалідністю УА. Нашего президента Владимира Александровича Телецкого за то, что он сформировал Министерство спорта. Нам это очень важно. Спасибо. Также огромное спасибо организаторам этой чудесной церемонии. Мне безумно приятно. Это вообще огромная честь для меня стоять на этой сцене. Я очень переживаю. Это было очень, на самом деле, неожиданно и очень приятно. Спасибо огромное. А ось що сказав стосовно досягнень Марини Піддубної, чемпіон світу та Європи із греко-римської боротьби, народний депутат України Жан Беленюк. Це головний мотиватор, в тому числі для таких спортсменів, як я. Тому що знайти себе сили в такому стані і показувати свої результати – це реально чемпіонський характер і воля к победі. Тому наші там такі нагородження, вони, мені кажуть, рахні і рядом не стоять з той номінацією, яку виграли за нього. У номінації «Олімпійська надія України» представлена Катерина Берг, дворазова чемпіонка світу з біатлону серед юніорів. Спринт, гонка переслідувань. Софія Лискун, чемпіонка Європи зі стрибків у воду серед дорослих. Володарка ліцензії на ігри 32-го Олімпіади 2020 року у Токіо. Ярослава Мамучих, срібна призерка чемпіонату світу серед дорослих з легкої атлетики. Стрибки у висоту. Володарка світового рекорду серед спортсменів віком до 20 років. Найкраща юна спортсменка Європи за версією європейських олімпійських комітетів. Дякувати всім, хто вболіває і вірить в мене, тому мені дуже приємно стояти на цій сцені і отримувати цю нагороду «Олімпійська надія України». І сподіваюся, що я не відведу ваші сподівання, тому дуже дякую за довіру. Найкраща команда з ігрових видів спорту представлена. Чоловіча збірна України з баскетболу 3x3 до 23 років. Срібні призери чемпіонату світу. Чоловіча збірна України з волейболу, чвертьфіналіст фінальної частини чемпіонату Європи. Юнацька збірна України з футболу віком до 20 років. Чемпіони світу з футболу. Перемагає збірна України з футболу. Нам дуже приємно, що ми виграли цю номінацію.
Спасибо вам большое, что нас пригласили. Мы здесь редкие гости на вашем празднике. Мы редко рады, но так получилось в том году. Мы стали чемпионами мира. Оксана сказала, мы нас награждал Зеленский, награждал спортсменов, и нас пригласили в Кончезавскую Дополитет, он кажется, в июне, да, в июне месяце. И Оксана сказала такие слова, говорит, смотрите, говорит, там сейчас находятся футболисты. Вы всегда, говорит, обижались, говорит, мы чемпионы мира, Европы, а что такие футболисты, ничего не выигрывают. А сейчас они полноправные, хозяева, тоже этого, говорит, праздник. Так, так, я такая. Чемпіонатами світу, перемогами з Олімпійськими іграми. На жаль, із переможцями в цій номінації нам поспілкуватися не вдалося. А ось наставник інших номінантів молодіжної баскетбольної збірної України 3 на 3 Тимур Арабаджи своїми враженнями поділився. Мости переповняють, замечательний праздник. Це прекрасно, що существує такі номинации, существует такая поддержка спортсменов и отмечание спортсменов, потому что на самом деле спортсмены очень тяжело работают, и мы, тренеры, знаем, как им приходится несладко. Поэтому такие праздники необходимы, это возвышает спортсменов, они хотят еще больше работать, чтобы достигать высоких спортивных результатов и попадать в том числе и на такие праздники. Вы не засмутились сегодня? Нет. Ну, конечно же, какая-то доля грусти присутствовала, но однозначно, как говорится, одна семья спортивная, мы поддержим друг друга. Сегодня выиграли одни, завтра выиграют другие, поэтому это не повод для расстройства и обид. Поэтому мы рады, что попали в номинацию и что были здесь. Найкраща збірна команда року представлена. Жіноча збірна України з біатлону у складі Анастасії Маркушевої, Віни Семеренко, Валентини Семеренко і Юлії Джин. Бронзові призерки чемпіонату світу в естафетній гонці. Жіноча збірна України з артистичного плавання у складі Марти Федіної, Анастасії Савчук, Єлизавети Яхно, Аліни Шинкаренко, Яни Нарежної, Владислави Алексєєвої, Марини Алексєєвої, Катерини Резник. Бронзові призерки чемпіонату світу. Чоловіча збірка України з фехтування на шпагах у складі Богдана Тішина, Анатолія Грея, Ігоря Рислина, Романа Свічкаря. Срібні призери чемпіонату світу. Команда робота. Чоловіча збірна з фехтування. Всем здравствуйте. Я хочу сказать, что для нас большая, для нашей команды большая честь стоять на этой сцене. Хочу сказать слова благодарности нашим тренерам и вообще всей Федерации фехтования Украины за нашу работу. Хочу сказать большие слова благодарности организаторам этой церемонии, Национальному олимпийскому комитету, Губке Сергею Назаревичу, Министерству молодежи и спорта, Луцайту Вадиму Марковичу за организацию этой церемонии Герои спортивного года. И, конечно же, пожелать всем нам как можно больше лицензий на предстоящих Олимпийских играх в Токио и, конечно же, медалей. Всем большое спасибо. Добрый вечер. Я очень рад приветствовать здесь сильнейших и лучших людей нашей страны, которые собрались в этом зале, и поблагодарить всех организаторов, которые не понаслышке теперь нас слышат, видят, могут и отметить нас здесь, на этой номинации. Конечно же, знаете, сейчас все борются за лицензии, и мы хотим добиться самого высокого своего титула от олимпийских наград.
знаете, фехтование есть такой лозунг: один за всех и все за одного. Я хочу пожелать его всем вам, чтобы все командники, которые выступают, могли с честью и достоинством сменить, если у кого-то что-то не получается, или же помочь любому своему товарищу, чтобы все в команде могли достигать тех медалей, которые сегодня номинируются здесь. Всем желаю успеха. Номінації «Сенсація року» представлені Марина Пехроманчук, срібна призерка чемпіонату світу, чемпіонка двох європейських ігор з легкої атлетики, стрибки до жерла. Дмитро Петручий, чемпіон світу з біатлону, спортсмен. Олексій Середа, чемпіон та срібний призер чемпіонату Європи, четверте місце на чемпіонаті світу зі стрибків у воду, вишка 10-5, наймолодший чемпіон Європи у історії. Йому 13 років. Спортивний Оскар в номінації «Сенсація року» отримає Дмитро Підручний. Добрий вечір, дорога спортивна родина. Щиро дякую за це визнання. Для мене велика честь сіяти сьогодні на цій сцені. І хочу побажати всім присутнім і всім спортсменам, щоб почастіше лунав український гімн і піднімався український прапор в нашу честь. Браво! Після нагородження Дмитро Підручний дав ексклюзивний коментар для нашої програми. Для мене велика честь бути номінованим і переможцем в цій номінації, і бути номінованим ще в двох інших. І враження, звичайно, позитивні. Дуже приємно, що є такий спортивний Оскар, і що спортсмени з різних видів спорту, як і літніх, так і зимових, можуть зустрітися тут, поспілкуватися і поболювати один за одного, і передати свої емоції один одному. Народний вибір. Інтерактивне голосування представлені. Жан Беленюк, чемпіон світу та Європи, чемпіон других європейських ігор з рекордської боротьби. Вага 87 кілограмів. Дар'я Білодід, чемпіонка світу, чемпіонка Європи та других європейських ігор з дзюдо. Вага 48 кілограмів. Дмитро Підручий, чемпіон світу з біатлону у гонці переслідування. Ольга Харлан, чемпіонка світу, чемпіонка Європи з фехтування. Володарка пункту світу. Спасибо большое, это уже пятая такая студентка у меня, Ниня. Я безумно рада, это не передать просто словами, и я отмечаю так же. Хотела сказать, что спасибо, что вы начали эту церемонию с номинации тренеров. Награждение тренеров, поэтому я начну также со слов благодарности моим тренерам. А я хочу поблагодарить Юрия Владимировича, вас за то, что вселяете в меня спокойствие. Вадим Маркович, я хотела поблагодарить вас за то, что вселяете в меня драйв. Олега Валерьевича Штубабина я хотела поблагодарить за то, что вселяете в меня уверенность и работоспособность. Также хотела... Все вы мне очень сильно помогаете. Очень большая команда со мной работает. Вот это ваша заслуга. И я хотела... я хотела также пожелать всем ребятам, которые сегодня здесь присутствуют, которые были в номинациях, которые готовятся, еще не отобрались или уже отобрались на Олимпийские. Давайте сделаем на это все-таки. Давайте все-таки сделаем эти Олимпийские игры великими. Спасибо
Сергей Назарович, вам за эти минуты славы. Спасибо всем и скоро увидимся опять. Номінації «Найкращий спортсмен року» представлені. Жан Беленюк – чемпіон світу та Європи, чемпіон других європейських ігор з греко-римської боротьби. Дмитро Кілючий – чемпіон світу з біатлону, гонка переслідування. Михайло Романчук – світний призер чемпіонату світу, переможець та рекордсмен етапу світу з плавання на дистанції 1500 метрів вільним стилем. У номінації «Найкраща спортсменка року» представлені. Дарія Білодін – чемпіонка світу, чемпіонка Європи та других європейських ігор із дзюдо. Ярослава Мамучик – срібна призерка чемпіонату світу, володарка світового рекорду серед спортсменів віком до 20 років. Стрибки у висоту – найкраща юна спортсменка Європи за версією Європейських олімпійських комітетів. Ольга Харлан – чемпіонка світу, чемпіонка Європи, володарка Кубку світу з фехтування на шахмат. Для нагородження переможців номінаціях «Найкращий спортсмен» і «Найкраща спортсменка року» запрошуємо двох олімпійських чемпіонів – міністра молоді та спорту Вадима Гуцайта та президента Національного олімпійського комітету України, героя України Сергія Бубкова. Я вас благаю, щоб ми працювали тільки разом. Я вірю у вас. Вірте мені. Я хочу, щоб наші спортсмени спокійно готувалися. Тому що за півроку у нас є, вже менше, ніж за півроку, у нас 4 місяці Олімпійські ігри. Саме важливий старт в 4 річчі. І для нас дуже важливо, щоб ви спокійно підійшли до Олімпійських ігор. Щоб тренери були поруч. А ми робили все, щоб ви тренувалися, щоб ви готувалися, щоб ви були повністю одягнені в найкращу форму, щоб ми гідно представляли нашу країну. І для мене це не пафос. Я усе життя, щоб до того, коли був дитиною, коли лунав наш гімн і коли піднімався наш прапор, для мене було це все. Тому я дуже благаю, щоб і хочу побажати нашим спортсменам удачі і витримки. Дякую. Мені дуже приємно бачити ваші успіхи 2019 року. Я хотів вам за це подякувати, тому що дійсно ви зробили велике досягнення. І я хотів би, щоб ці перемоги стали великим кроком до великої олімпійської перемоги в Токіо. Декілька днів закінчився виконком. Сьогодні дуже багато спекуляцій, будуть чи не будуть олімпійські та паралімпійські ігри. Виконком Міжнародного олімпійського комітету навіть не розглядав питання чи скасування, чи переносу олімпійських і паралімпійських ігр. Олімпійські і паралімпійські ігри будуть. Готуйтеся і робіть все для того, щоб були перемоги. Дар'я Білодін. Найкращий спортсмен року Жан Беленюк. Дар'я Білодід не змогла отримати нагороду особисто. Тож спортивний Оскар вручили її мамі, її тренеру. А найкраща спортсменка 2019 року, наслідуючи президента України, записала відеозвернення. На жаль, сьогодні я не можу бути з вами на моїй улюбленій церемонії Герої спортивного року.
Вже 3 роки поспіль мені випадає така можливість і честь бути номінованою на спортивний Оскар. Для мене це дійсно дуже важлива подія. Це можливість одягнути яскраву сукню, зробити гарний макіяж та побачити моїх друзів та колег з різних видів спорту. Але підготовку до змагань ніхто не відміняв. Зараз я знаходжуся на тренувальних зборах у Греції. Але, на щастя, в залі сидить моя мама. Привіт! Також привіт всім, хто мене бачив, хто сидить в залі. Я вітаю всіх героїв та бажаю вам успіхів у Токіо. Та все ж особистий коментар від мами і тренера головної переможниці церемонії ми отримали. Дуже сильно ради. Емоції завтра будуть, тому що, чесно кажучи, неожиданно було. Особливо в номінації тренера, коли почали, зовсім неожиданно. На Дашу, звісно, ми сподіваємося, на такі серйозні конкурентки, особливо як Оля Карлан. Были сомнения чуть-чуть, победит или не победит. Но мы очень счастливы, что дали голоса за Дашу, что она действительно этого заслуживает. Очень горды. И она там думает, счастливая, побеждать в любви сильно. Сильно. Стали, что она победила. Счастлива, рада. Супер. Жан Беленюк іще на сцені виголосив слова подяки своїм тренерам і здивував не тільки гарною українською мовою, але й своїми тезами. Нам, чоловікам, дуже важко конкурувати з нашими жінками, з нашими спортсменками, які дійсно показують вражаючий результат на світових аренах. Далі Білорідіт, тому приклад, Ольга Харлан. Тому дуже добре, що в нас є окрема номінація. Зазначу тільки декілька тез, а саме 3. По-перше, дуже добре, що сплачені податки з призових, тому що для мене це актуально в останній час. По-друге, хочу сказати, що в цій номінації я конкурував з дуже сильними спортсменами. Дмитро Петручний, Михайло Романчук. І саме ця річ робить солодкою перемогу в цій номінації. Тому що рівень твоїх конкурентів, суперників, конкурентів краще набере саме зараз, він і виявляє, наскільки цінною є перемога. І дуже щасливий, що сьогодні мені вдалося стояти і отримувати цю статуетку. Але, як зазначив наш вельмишановний президент, з приводу того, що він буде робити багато чого для українського спорту, саме поліпшення житлових умов для спортсменів. Я думаю, що ніхто не буде проти, якщо перший в черзі на поліпшення цих житлових умов буде стояти Дмитро Петручний. Як бачите, я виховує двох дітей. І я думаю, я впевнений, що якщо ми консолідуємо наші зусилля разом з Національним олімпійським комітетом, разом з міністерством. У нас, до речі, новий міністр, людина зі спорту. Тільки все в наших силах. І я впевнений, що ми разом зробимо багато гарного для українського спорту. А вже після нагородження найкращий спортсмен 2019 року, витримуючи тиск надокучливих журналістів, поміж інших питань, продовжив тему покращення житлових умов провідних українських атлетів та, зокрема, Дмитра Підручного. Кожен раз, кожен рік ось там носити якісь листини, направляти, писати. Потрібно зробити так, щоб це було відповідним рішенням після кожної золотої медалі нашого представника олімпійського виду спорту на міжнародній арені там, на чемпіонаті світу чи Олімпійських іграх. Це було залізне правило, що людина, яка потребує житло, а Дмитро, я впевнений, що він потребує, тому що в нього сім'я, в нього 2 дітей, в нього дружина, він живе з будинку батьків, я знаю. Будинку батьків, так. Я просто сам цю ситуацію на собі відчував, і мені дійсно хочеться допомогти йому, чим зможу. Я вже спілкувався із службами федерації, на жаль, не знайомий поки що з мером міста Тернопіль, але я
великі кошти для міського бюджету, щоб вирішити цей нюанс. Це медаль для тебе додаткова якась мотивація для медалі в Ріо? Чи мотивація не потрібна? Ой, в Ріо, в Токіо. Да. Ні, мотивація у мене без того є. Це просто приємний такий елемент спортивного життя. Не тільки ж нам подіяти на тренування, виснажувати свій організм. Треба ще інколи отримувати такі позитивні емоції і гарно вибиратися для того, щоб вся країна, весь зал тобі поплатував і сказав, що вони визнають ті здобутки, які були дуже, дуже приємно. І я бажаю кожному спортсмену, кожній людині все частіше відчувати і прагнути до високих результатів, для того, щоб все ж таки в кінці кінців вони були достойні. Жан, це другий ваш Оскар, так? Найкращого спортсмена. І отримували ви, здається, його саме тут. Це для мене якась саме тут. Так ось, які дорожчі? Скажіть, будь ласка, які цінніші? Які до серця? Я, чесно кажучи, не знаю, скільки мені залишилося в спорті. Я відчуваю, що не дуже довго, тому я думаю, що ось цей великою долею вірогідності, можливо, останній мій Оскар. А перемога буде. Забираю свої слова назад. Тоді перший. Потрібно сказати, що церемонія не складалася з одних нагороджень, вітань та слів подяки. Яскраві подарунки для героїв спортивного року 2019 та всіх присутніх у залі підготували учасники святкової концертної програми, студія сучасної хореографії «Вернісаж» та «Руденко Денс Компані», артисти театру оперети Галина Григорчак-Одринська та Володимир Одринський, зірка жіночого стендапу Валерія Мандзюк, переможниця 9-го сезону «Голос України» Оксана Муха, театр «Тіней Теуліс» Арсен Мірзаян та неперевершений піано-бой. Коли зі мною поруч ти, я не лякаюсь на висоті. Ось таким він був, цьогорічний український спортивний Оскар. І хоча, безумовно, коронавірусне шаленство суттєво похитнуло спортивну світову систему, але сподіваюся, що ми ці труднощі здолаємо. І вірю, що вибір в олімпійських академіків перед наступною церемонією буде дуже складним. Адже залишаюся при своїй думці, що Олімпіада в Токіо має стати чи не найуспішнішою для України за часи незалежності. В тому, що потенціал у нас дуже великий, ви змогли переконатися і сьогодні, судячи з героїв 2019-го та номінантів, серед яких велика кількість переможців і призерів світових та європейських першостей. Зараз у нас виросло вже нове покоління спортивних лідерів, які безумовно готові до підкорення олімпійського п'єдесталу. З вірою в те, що ми з вами переможемо цей злодючий вірус і будемо радіти олімпійським перемогам українців і вшановувати героїв спортивного Оскара 2020, я сьогодні з вами прощаюся. І як завжди, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, займатися спортом, що завжди і особливо сьогодні дуже корисно, дивитися наступні випуски нашої програми і головне – бути здоровими. Усього вам найкращого!